Доброго дня! Останні новини. Але спочатку підпишіться на моє відео, ставте вподобайки, пишіть коменти. Вчора в Житомирі молода жінка, 39 років, педагог Ольга Грабар, померла від коронавірусу, бо в лікарні закінчився кисень. 3 дні тому вона виклала відео в Ютубі, що в лікарні закінчується кисень. Кажуть, немає медичного кисню. Як так? В державі повно медичного кисню. На кожному аеродромі є авіаційна кисневодобувна станція, АКДС називається. На кожному. Цим киснем дихають пілоти літаків. Це нормальний кисень, яким дихають люди. Хай не кажуть вам, що він технічний. АКДС загружені слабо. При сучасній кількості польотів вони більше стоять, ніж працюють. Де той Шмигаль? Де той Зеленський? Розкажіть їм, що в державі є десятка АКДС з усім обладнанням, підготовленим персоналом, засобами транспортування кисню. Люди, військовослужбовці, вони отримують зарплату. Єдина стаття витрат – гроші на електроенергію. Може, побачить хтось Зеленського та Шмигаля. Передайте їм, що варто лише пошевелити задницями. Дати команду, кисень поїде в лікарні через 1 годину. Можливо, справа не в кисні, а в тому, що потрібно вкрасти оті 900 мільйонів гривень, що уряд вчора виділив на закупку кисню. І що це за сума така 900 мільйонів гривень? В 10 кілометрах від Житомира, де померла молода жінка Ольга Грабар, є аеродром Озерне. Там прекрасна АКДС. Стаціонарна, працююча, є персонал, є все. 20 хвилин кисень буде в усіх лікарнях Житомира. Господи, милосердний, ласкавий, нащо ми вибрали дурнів керувати державою? Чому не дана команда включити оті АКДС на всіх аеродромах і возити його в лікарні? Або хай лікарні їздять на аеродроми і отримують кисень. Платити потрібно тільки за електроенергію. Обладнання, підготовлений персонал – все є в наявності. Я не знаю, до кого звертатись. Маю відчуття, що всі в уряді думають тільки, як вкрасти оті 900 мільйонів гривень вчорашніх. Кисень є, його потрібно тільки взяти. Але можна цього і не робити, якщо стоїть завдання вкрасти 900 мільйонів гривень. Сумно це все. Всім дякую. До побачення.